Служба безпеки України у Черкаській області викрила агітатора, який пропагував комуністичні ідеї в соціальних мережах. Апологетом забороненої в Україні ідеології виявився колишній депутат одного з органів місцевого самоврядування. Для агітації використовував громадські організації та особистий акаунт в одній із соціальних інтернет-мереж. Дописи агітатора містили заборонену в Україні символіку комуністичного тоталітарного режиму. За даними слідства, екс-депутат є учасником проросійськи налаштованого регіонального козацького формування та низки інших громадських структур лівої політичної спрямованості. На підставі зібраної доказової бази агітатору повідомлено про підозру у вчиненні злочину за частиною 1 статті 436 прим. 1 Кримінального кодексу України, тобто за виготовлення поширення комуністичної нацистської символіки та пропаганду комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів. Викриття зловмисника відбувалося спільно з слідчими Головного управління Національної поліції у Черкаської області за процесуального керівництва Черкаської місцевої прокуратури.